правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. На Майдані Незалежності Рівне прощається з Миколою Храпачем. Народився чоловік в селі Великий Скнит на Хмельниччині. Закінчив університет водного господарства та природокористування у Рівному за спеціальністю землевпорядкування та кадастр. Працював за фахом. Я його знала і бачила, можу сказати тільки самі хороші слова, бо він був такою хорошою і доброю людиною. Мало таких я просто зустрічала. І ті пару разів, що ми бачились, це така світла, була радісна людина. Забирають самих лучших. Останні роки Микола Храпач працював водієм у пекарні. Колеги пригадують Миколу доброю та світлою людиною. Позитивна, дуже щира, відверта людина. Дуже щирою, веселою людиною. Він завжди з посмішкою був, на позитиві. Разом із дружиною Оленою Микола ростив 2 дітей. Отримавши повістку, пішов до лав Збройних сил України. Споглядаючи на домовину нашого героя, воїна Миколая, ми з вами бачимо приклад оцих новомучеників за правду. За те, що вони постраждали, щоб на нашій землі панувала правда. Тому що ми живемо в своїй незалежній країні. Однак дехто не хоче, щоб ми мали незалежність. Молодший сержант загинув 13 жовтня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. І сьогодні поклав душу свою за кожного з нас. Заради того, щоб ми могли жити. Тому пам'ять про нього буде з роду в рід, в наших молитвах і в нашій пам'яті. Поховали військового у рідному селі на Хмельниччині. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.